У Дніпрі батько загиблого на сході бійця подав позов до Європейського суду з прав людини проти Російської Федерації. Чоловік хоче довести, що Росія – країна-агресор, і саме вона винна у смерті його сина на Донбасі. Три останні роки він це доводив у Дніпровському районному суді, і українська Феміда стала на його бік. Про перспективи справи у міжнародних судах далі продовжить Наталія Світлова. Мій син Корнієнко Євген Анатолійович служив у 25-й повітряно-десантній бригаді і загинув під містом Вуглегірське Бахмутського району. У музеї АТО 63-річний Анатолій Корнієнко показує фото сина. Він загинув під час боїв на Донбасі у серпні 2014-го. Йому було 22 роки. Туди пішло і ось хлопці, які погинули. Їх 11 чоловік загинуло в один день. Да. І 39 чоловік було ранено. Їх просто накрили. Після смерті сина батько пішов добровольцем у Збройні Сили України. 5 років воював у складі цієї ж військової бригади, що і син, і вивчав агресора. Росія ніколи, я зрозумів, що вона нічого не визнає. Юридичне визнання факту, що син загинув через збройну агресію Росії проти України, Анатолій Корнієнко домагався судді Дніпра протягом 3 років. Його позов судді задовольнили. Нині Анатолій Корнієнко має намір позиватися на Росію до Європейського суду з прав людини. Доказів про вину Російської Федерації достатньо, переконані його адвокати. Щоб європейські країни теж поняли, що все-таки Росія почала війну. Рішення просто ухвалити, що Росія напала на Україну, що російська агресія і війна йде в Україні. Це і все, що я хочу. Є висновок медичний про обставини загибелі, в якому зазначено, від чого загинув син. І також є інші документи, які підтверджують те, що в цей час був обстріл, з якої сторони відбувався обстріл. Тобто це все зафіксовано документально. Скільки українців позивається до Європейського суду на Росію, як на країну-агресорку, точної статистики немає. Правозахисниця Юлія Полєхіна каже про десятки таких позовів від військових, цивільних та колег. Документування порушень прав людини – це в першу чергу йде не розслідування. Це саме фіксація вже існуючих порушень для історичної правди. Тобто ми маємо це знати, ми маємо це розповсюджувати, ми маємо про це говорити, не прощати. І люди, які винні в цьому, мають бути покарані. За словами юристки, у майбутньому такі свідчення можуть бути підставою для сатисфакції в міжнародних судах проти Російської Федерації. Наталія Світлова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.